звалю вам Мандрішак. Бачили, що це вже крутіше, ніж в прошлому році. Ну, тобто це вже рівень міжнародний, тобто дуже багато колективів, дуже багато, вони з різних країн, організація просто супер, і як би все на вищому рівні. Ми раді, що ми потрапили ще знову в цьому році. Від кожного фестивалю завжди очікуєш якісь відкриття. Очікуєш, що ти приїдеш додому трошки інакше. Щось дізнаєшся, щось побачиш. З приводу чогось хвилюєшся, можливо, від чогось відмовишся. І оці відкриття, власне кажучи, вони і створюють те очікування, яке ти чекаєш, поки поїдеш на фестиваль, і те, що відбувається на фестивалі. Там відкриттів, завжди відкриттів.